Мої вам вітання в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Ремонт ДНЗ, комфорт для наймолодших, ціни на ринках, вартість продуктового кошику, кліщі атакують, небезпечний відпочинок, фестиваль духовної музики, концерт для молоді. Військовозобов'язаних просять прибути до військкоматів Закарпаття у найкоротші терміни. Військовими комісаріатами Закарпаття проводиться плановий виклик військовозобов'язаних з метою уточнення та оновлення облікових даних. Закарпатський обласний військовий комісаріат оприлюднив інформацію, якій просять громадян прибути до військових комісаріатів у найкоротші терміни. В Ужгороді вручили зброю бійцям нового поповнення військової частини, воїни якого долучаться до охорони безпеки Ужгорода Національної гвардії. На урочистостях відзначили, що в усі часи на зброї присягали, її оберігали, нею пишалися. Побажали молодим бійцям досконало оволодіти зброєю, сумлінно виконувати свій обов'язок та захищати нашу державу. Нацкомісія з реабілітації виправдала 90-річного закарпатця Івана Мирона. Нині він єдиний із Закарпаття, хто відбув у таборах ГУЛАГу усі 25 років, так і не скорившись і не попросивши про помилування. Бо вважав не за вину, а за честь – захист своєї землі від ворога. Єдиний, хто досі лишався обвинуваченим у державній зраді, оскільки у далеких 50-х роках боровся за свободу України зі зброєю в руках. Він же став першим, з кого Національна комісія з реабілітації зняла усі обвинувачення, керуючись новим законом України про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 років. Дитячі останнім часом активно фінансують покращення умов навчання для дітей. Наразі вже майже завершується ремонт Тячівського закладу дошкільної освіти номер 5. Що вдалося зробити, щоб дітлахам було більш затишно, дивіться у сюжеті. Проблема з обігрівом приміщень у дитячому садочку номер 5 вже тривалий час бентежить працівників закладу. Великі приміщення, великі коридори і відсутня теплоізоляція заважали комфортно працювати з дітьми. Та вже незабаром все зміниться. На даний час вже в нас другий місяць тривають ремонтні роботи. Бригада у нас утепляє будову, проходить утеплення, зразу у нас відновлюється кольором фасад. Планується в майбутньому оброблятися фундамент, утеплюватися буде приміщення криші, а також підвальне приміщення. Ремонтні роботи у садочку розпочали ще до приїзду робочої бригади. Тим не менш, усі питання вирішені і процес йде повним ходом. Щоб почати ці роботи, потрібно було в першу чергу теж фінансування, тому що фінансується весь процес, так скажемо, робіт, починаючи від проєктних робіт. Там проєктна кошторисна документація складається, за неї теж платиться. І, так скажемо, на матеріали і на роботу. Пригадую, нам дуже повезло. Постачання матеріалу йде в нас вчасно. Турбується про нас і управління освіти, а також міська рада. Постійно тут у нас перебувають на місці, контролюють, допомагають. Анжела Федорівна розповідає, що під час ремонту не було ніяких ускладнень. І вже 1 вересня садочок готується до офіційного відкриття. «Укрзалізниця» хоче страхувати вантажі від крадіжок. Менеджмент залізниці обговорив можливість створити додаткові механізми для захисту вантажів від розкрадання та оперативного відшкодування втрат, у тому числі через створення нового страхового продукту. Про це розповів директор з розвитку бізнесу «Укрзалізниці» Андрій Грязанцев. За його словами, страхування вантажів під час здійснення залізничних вантажних перевезень є швидким механізмом зменшення витрат, які понесли внаслідок поточної криміногенної ситуації в країні. Цього року в Україні рекордно малий врожай сливи. Врожайність сливи цього року найменша за останні 3 роки, а ціна вища у 1,5 рази за минулорічно. Причиною стали несприятливі погодні умови. На оптових ринках продають сливи переважно від виробників південних областей та Чернівецької області. Дрібні плоди коштують по 20-25 гривень за кілограм, а крупні сливи – більше 30. На наших ринках продають також сливи з Сербії та Молдови за такими ж цінами, що й вітчизняні. А от чи буде цей рік врожайним на яблука та з якими проблемами стикаються садоводи Закарпаття, дивіться у наступному сюжеті. Сорт Реджона Принц, бачите, він цього року має вже фактично до збору залишилося ще 1,5-2 місяці. Він вже має забарвлення. Чому? Тому що холодні ночі. Якщо днем середня температура 23-24 градуси, то вночі вона опускається до 8. Відповідно, яблуко зразу пігментується та набирає забарвлення.
Цей сорт – преміальне столове яблуко. У Європі за кілограм таких яскравих та соковитих фруктів у середньому готові віддати від 40 до 50 євроцентів, без врахування логістики. Гарне, дійсно гарне яблуко, тобто це калібр з 7,5 до 8,5, це рахується топ-яблуко. Яблуко не... Воно свіже, його треба доставити свіжим і гарним, щоб ви його на полці купили. А якщо воно вже буде десь підвявшим, десь вдареним, то ви вже його не купите, ви не заплатите за нього любі вже гроші. А поруч з Red Jona Prince інший сорт – гала. Яблука вже наполовину мають необхідне забарвлення саме завдяки контрастним температурам. Торік це було проблемою через теплі ночі. Всього на господарстві, як розповідає директор товариства Віталій Мельник, 40 гектарів, на 30 з яких висаджені 8 сортів столових яблучок. З одного гектара можна зібрати біля 60 тонн фруктів. Експортують до країн ЄС та Білорусії. Дається забезпечити і внутрішній ринок. Однак, часом роботу ускладнюють катаклізми. Цей рік, він такий тяжкий, якщо про садоводів казати, то дуже тяжкий, тому що була дуже дождлива весна, а зараз пішли оці погодні катаклізми у вигляді граду, буревіїв, дощу. І, ну, якби важко апріорі. А відносно підтримки, то вона працює, державна підтримка, допомагають і компенсовують і саджанці, і компенсовують і розхідні матеріали. Але тим, знову ж таки, хто це робить все офіційно. Президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» та гендиректор аграрної компанії Алекс Лісіцца припускає, що в майбутньому фермерам буде вигідно вирощувати бобові, от як горох чи сочовиця. Де тенденція до того, що буде зменшуватися споживання м'яса тваринницького, і більше людей переходить якраз на альтернативні джерела білка. А оскільки клімат Закарпаття дозволяє виробляти дуже велику кількість якраз культур типу соняшник, соя на тофу і так далі, і для мене здається, це якраз та ніша для Закарпаття, яку можна використати з прямим експортом до Європи. Тим часом на підприємстві Віталія Мельника вже облаштували сховище першої черги. Далі ж планують вирощувати нові сорти яблук. Єдине, чого б хотілося, це кращих умов страхування. Збитки, які фермери зазнають, до прикладу, через морози, жодна страхова компанія не покриває. Засуха в період цвітіння та дощі під час збирання врожаю негативно вплинули на врожайність та якість озимої пшениці. Про це повідомив генеральний директор Української аграрної конфедерації Павло Коваль. За його словами, для фуражних культур, призначених для годівлі худоби та птиць у вигляді комбікормів, також було б краще, якби їх збір відбувався без дощів, задля вищої якості продукції. У червні в Україні знизилася вартість мінімального продуктового кошику до 1785 гривень. Втім, подешевшення було незначним порівняно з травнем – усього на 2 гривні. Вартість продуктового кошика впала за рахунок овочів, яєць та молочних продуктів. Проте картопля і фрукти ростуть у ціні вже кілька місяців. Молочні продукти займають найбільше місця у кошику українців. Далі розташувалося м'ясо та хлібні вироби. А ось яйця та масло перебувають на мінімальних відмітках. У розпал літа саме час відвідати ринок та трохи побалувати себе свіжими сезонними дарами лісу. Про доступність такого задоволення для вашого гаманця – далі у сюжеті. Проїжджаючи по трасі, можна побачити місцевих селян, що продають зібрані гриби. Грибники кажуть, що грибів мало, але все одно кожен ранок йдуть збирати їх. У лісі треба вставати рано, часа 4, і вперед. Знайшов, значить, удача, не знайшов, прийшовся, віддихнув по лісі. Тут продаємо, на базар не ходимо, у нас базар тут. Тепер нема грибу, тепер дуже слабо, дуже. То у мене одно відро 20, то типу 80, по 70, коли як, а лисички по 20, по 30. На базарі ж в цей час масово почали з'являтися яфини, лохини та багато інших ягід. Ціни ж змусять гаманець трохи схуднути. Лохина по 100 гривень за лоток, яфини по 80 за літр. Трохи дороговато, кажуть покупці. Та брати треба. Це не тільки смачно, але ще й корисно. Аліна і червена сором, смородину чи глядаю, але не можу знайти, бо вже пройшла. Дороговато, так. Да. Дуже могли дякую. Би трошки менше, але люди на тому як, живуть. Я веду дуже вітаміни, треба їсти, добре на очі,
дуже хорошо на кишечник, дуже хороше, дуже вітаміни, треба брати. А вони хорошо і для компотів хорошо, і можна так і з цукром їсти зразу, і можна закладувати, дуже хорошо для кишечника. Якщо з цукром перемішати, от поставити на сонці, пусть постоїть недільку, і потім зимою поможеться їсти дуже хорошо на кишечник. Торік на Закарпатті офіційно скористалися послугами туристичних організацій понад 25 тисяч осіб. З них 19 тисяч – громадяни України, які виїжджали за кордон. 6 тисяч осіб – внутрішні туристи. У порівнянні з 2017 роком кількість громадян України, які виїжджали за кордон, збільшилася майже у два рази. Кількість внутрішніх туристів – майже у півтора рази. І загальну кількості туристів у 2018 році проводили дозвілля та відпочинок 99,5%. Перебували у службових ділових поїздках, на навчанні – 0,1%, перебували на лікуванні – 0,1%, займалися іншими видами туризму – 0,3%. Влітку все більше людей відпочиває на природі та у лісі. Однак, збираючись на такий відпочинок, варто підготуватися, адже лікарі нагадують, що такі прогулянки можуть закінчитися не дуже приємно. Як вберегтися від укусів кліщів, мої колеги дізнавались. Журналістка Оксана Штефаньо обожнює гори, тому частий гість у Карпатах. Із турпоходів привозить не тільки приємні спогади. Цьогоріч її вкусив кліщ. Але я й дотепер не знаю, чи у той день, коли ми піднімалися, чи вже наступного, тому що я знайшла його у ванні, до того ж і ще на плечі ззаді. То фактично зі страху я його почала витягувати, не бачачи його. Але вже потім дослідили його більше мої рідні. Однак нерідко кліщі є переносниками різноманітних хвороб, як енцефаліт, лайма. Спочатку теплого сезону на Закарпатті зафіксували 12 випадків хвороби лайма. Саме тому медики радять при виявленні паразита одразу звертатися до лікаря. Якщо ви побачили кліща, який вчепився, то його бажано. Є різні засоби. Є просто прокрутити по годинковій стрілці, витягнути і обробити антисептиком. Ту комаху не треба викидати, її треба скласти в коробочку, віднести в санепідемстанцію, відповідні лабораторії, де вам визначать, чи він є небезпечним. Аби не стати жертвою кліща, відправляючись на пікнік або за міську прогулянку, варто одягатися правильно. Закривати ділянки тіла, особливо ноги, заправляючи штани в шкарпетки. Медики радять користуватися антимоскітними засобами. А повернувшись додому, оглядати себе, близьких та домашніх тварин. Якщо ми йдемо за грибами, якщо ми йдемо в ліс погуляти, на певний одяг, який пережимає, плотно прилягає до тіла, там, де руки, там, де ноги, відповідне взуття, носочки. І якщо ви прийшли із лісу, треба роздітися і оглянути тіло, перед тим, як приймати душ, оглянути тіло, що все в порядку. Кліщ присмоктується не відразу, а досить довго повзає по людині у пошуках доступного місця. Найчастіше чіпляється до тонкої і ніжної шкіри – за вухом, під грудьми, на шиї, в пахових ділянках. Пік активності кліщів припадає на липень-серпень. Тому будьте обачні, а якщо через деякий час після повернення з природи ви виявили на тілі червону пляму у вигляді кільця, то зверніться за медичною допомогою, навіть якщо кліща на тілі не було знайдено. Закарпатські пауерліфтери здобули 8 медалів на чемпіонаті України. У місті Коломия пройшов чемпіонат України з класичного жиму лежачи серед спортсменів усіх вікових груп, у якому взяли участь 8 закарпатських атлетів, кожен з котрих повернувся додому з нагородами. Чемпіоном України серед юніорів віком до 23 років став ужгородець Максиміліан Лабінський. У змаганнях жінок друге місце у ваговій категорії до 47 кг посіла представниця Баранинської ОТГ Елізавета Рижак, а у змаганнях чоловіків срібним призером у ваговій категорії до 83 кг став Олександр Шляхта з Ужгорода. Вже в 23-те для молоді Закарпаття влаштували фестиваль духовної музики, аби популяризувати християнську віру, також об'єднати вірників з різних куточків Закарпаття. Були на святі і наші журналісти, тож далі більше. 18-19 липня у Мукачеві проходив фестиваль духовної музики. Цього року його проводять уже 23-й раз. І присвячений він 30-річчю виходу церкви з підпілля та новобученикам греко-католицької єпархії. Теодор Ромжа, єпископ, який вже є проголошений блажений. Потім священник, священномученик, вважається, що він теж був єпископом, Петро Орос,
процес беатифікації якого помаленьку-помаленьку, але доходить до кінця. І скоро ми будемо мати нашого отця, єпископа Петра, як нашого великого покровителя в чині блаженних. Ну і Олександр Хіра, той єпископ, який не мав права повернутися на рідну землю, тому що дуже любив свою церкву, дуже любив свій край, і за це був покараний тим, що ціле своє життя прожив у Караганді, в далекому Казахстані, де і спочивають його святі останки. Для участі у фестивалі з'їхалися учасники майже з усіх куточків греко-католицької єпархії на Закарпатті. Хтось виступає вперше, дехто вже є традиційними учасниками. Я брала із перших разів, ще з іншою молоддю, молодь завжди мінялася, а Світланка, напевно, вперше. На все Божа воля. Ми не співали для перемоги, ми співали на Божу славу. Для себе і для Бога. Оцінювали виступи учасників кваліфіковане журі. Деякі виступи навіть розчулювали їх до сліз. Ну, хіба духовна пісня не може торкати до сліз кожну людину? Звичайно, може. Але коли вона ще розкривається правдиво, щиро і торкає серце кожної людини, сльози не витримують і очі не витримують. Звичайно, ми оцінюємо розкриття тематики, бо все-таки фестиваль духовної пісні. Однозначно сценічний образ, ну і спів, чистота інтонування, виконання, артистизм на сцені. Учасники фестивалю духовні пісні виконували по-різному, мали простір для фантазій і могли співати у різних стилях. Церква відкрита до будь-якого виявлення своєї духовності. Ми, наприклад, маємо духовний такий рок-гурт, який в Римо-католицькій церкві, він представлений Кана, яка має надзвичайно гарні пісні про слави Господа Бога, але виконує їх в роковому стилі. Ніщо не шкодить, якщо його правильно використовувати. Рок – це не означає, що на ньому треба поставити хрест. Але це є спосіб виявлення, спосіб реалізації себе. Ми маємо дуже багато рокових груп в Польщі, в Італії, які прославляють Господа Бога. Головна мета фестивалю – підняти духовність сучасної людини. І здійснюють тут цю місію не лише за рахунок пісень. Перший день фестивалю – це концерт, щоб дати можливість нашій молоді спілкуватися, щоб вони спілкувалися, могли знаходити собі друзів, і щоб їх об'єднувало не лише духовне, не лише церква, але також те, що найбільше необхідне, те, що об'єднує людей – це є спілкування від серця до серця. Гості заходу тішаться, що цей фестиваль став традиційним. Такі фестивалі є, і тут ми зможемо ближче пізнати один одного і бути ближчими до Бога. Для того, щоб молодь могла зібратися, відпочити, тут гарна атмосфера, весело, можна провести час. Наступного року цей фестиваль будуть проводити у місті Берегово. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось у наступних випусках.